реабілітації з приводу того, що вони коли зійшлися в чемпіонаті Іспанії у цьому сезоні. Пасічнікс все ж таки односторонньому русі програв цю дуель. А тим часом атака здалеку. Все той же незламний Яніс Блумс. 35-річний, друзі, атакує щодо якраз максимально компактного пресингу. З такої дистанції він зарубки кине. Кинув би зарубки здалеку, але в клубі забороняють. Обрадойро постійно прохає тренера, що дозвольте з периметру, не дозволяє. На тренуваннях Артем продовжує, до речі, працювати над цим елементом своєї атаки. А тим часом у нас тайм-аут від Євгена Вікторовича Мурзіна. Ми ж, друзі, не забуваємо, 26 числа збираємося усі як один, хто має змогу, принаймні, логістичну. 21-річний теж звідти. Не ризикнув, хоча з такої дистанції Мартін Шмейерс дозволяє собі атакувати. Центровий, так він полюбляє класику. Три очки Олександр Мішула. 38-28, він відновлює 10-очкову перевагу синьо-жовтої команди над прибалтійською збірною. А й зараз намагається вже навіть блокшотом оздобити цей матч. Школок. І ось людину, якій не можна давати кидати, на жаль, губами на периметрі. Знову Яніс Блумс. Джеттер тут намагався йти вже на зближення, але було пізно. Джеттер тепер... Починають агресивніше, намагаються, принаймні, так діяти баскетболісти збірної Латвії. Кравцов дотягується кінчиками пальця до цього м'яча.